На утримання одного полоненого росіянина треба принаймні 3000 гривень на місяць. У це входить їжа, одяг, гігієна та оплата комунальних послуг. В деяких випадках витрати йдуть ще й на медичні потреби, а також враховується заробітна плата персоналу. Міністерство юстиції України підкреслює, що наша держава дотримується Женевської конвенції і створює людські умови для цих нелюдів, для тих, які не мають перспектив на швидкий обмін, ще й працюють спеціальні табори, щоб убезпечити їх від інших мешканців в'язниць, які, очевидно, що не раді загарбникам навіть там.